Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і це канал «Історія України від леді», де я ділюся з вами своїм власним жіночим поглядом на історію України. Як завжди, на початку розповіді я хочу традиційно подякувати всім нашим підписникам, всім коментаторам, всім тим, хто ставить нам вподобайки та поширює наше відео, а також особливо подякувати нашим донаторам, адже кожна гривня, якою ви підтримуєте наш проект, дозволяє йому ставати все кращим і кращим. Тому дякую вам, друзі, хто ще не почав нас донатити, дуже прошу вас це зробити. Це піде нам всім на користь. Сьогодні ми маємо з вами другу розповідь в нашому новому циклі про справжніх та штучних героїв України. І наш сьогоднішній герой – гетьман України, гетьман війська Запорізького, видатний та дуже амбітний політик, знаний дипломат та майстер перемовин Зиновій Хмель, відомий вам як Богдан Зиновій Хмельницький. Онуче Магомета, взяли табір невірних, Аллах не дав, ляхи перемогли. Хмельницький розбитий, Тугайбей поранений. Немає Бога, крім Аллаха. Зрадник. Я козацький гетьман, а не зрадник. Ти обіцяв мені бенкет у замку. Хіба я міг передбачити, що Ярема не здасться, побачивши тебе? Поблякне твоя міць і слава. Якщо потім казатимуть, що ляцький князь зганьбив кримського хана. Перед тим, як перейти традиційно до огляду його життєвого шляху з моєї точки зору, я хочу наголосити на тому, якими джерелами я користуюсь, коли досліджую його діяльність. Справа в тому, що так само, як і з середньовіччям, є проблема така, що немає, власне, українських поточних хронік періоду середини 17-го і початку 17-го століття. Ті хроніки або козацькі літописи, всі ви їх знаєте, Саміла Величка, Григорія Граб'янки і Самовиця Ракушки Романовського, вони написані в пізнішу добу і, скажімо так, теж викривлені, теж мають там певну політичну суб'єктність і промосковські нюанси. Тому я вважаю за краще, звісно ж, користуватися європейськими джерелами про нашого героя, яких достатньо, тому що, звісно, про нього писали в усіх часописах, писали всі ті посли, всі дипломатичні місії, які відвідували тоді Україну, і багато писали польські хроністи, наприклад, пан Гродський, пан Куховський, пан Твардовський. З усіма цими джерелами ви можете ознайомитися, як завжди, в першому коментарі. Я його прикріпляю для того, щоб ви могли про них там детальніше прочитати. І особливу увагу я хочу звернути на українське дослідження українського науковця, українського церковника Івана Івановича Огієнка, знаного як митрополит Іларіон, так, під таким псевдонімом, який був дуже закоханий, так, в нашого сьогоднішнього героя. Але це не завадило йому зробити досить таки притому наукову розвідку з дуже об'єктивними акцентами. Пропоную вам ознайомитися з точкою зору Івана Івановича на особистість Зиновія Хмеля. Хмельницький був для свого часу першорядний дипломат та вправний політик. Хмельницький був красномовний оратор і міг впливати на простий народ та на рядове козацтво. Першорядний агітатор, він легко тягнув за собою товпу. Він добре знав таємницю впливу на сіро і завжди вів її за собою. Хмель кохався в перемовах і не раз посеред бою посилав до свого ворога посольство, яке присипляло того. Почнемо з походження.
На жаль, чимало фактів ми тут не маємо. Є припущення, є версії, є, звісно, легенди, як завжди нав'язані нам Москві. Трошки розберемось в тому. Народився наш сьогоднішній герой Зиновій Хмель 27 грудня 1595 року на Чигиринщині, на родинному хуторі Суботів. Це невеличкий хутір, який складався з млина та декількох хат. І його ім'я Богдан, це швидше всього його ім'я, яке він отримав при хрещенні, або, можливо, пізніше прізвисько, яке він собі взяв за козацькою традицією. Його батько, знаний в історії як Михайло Хмельницький або Михайло Хмель, про нього теж ми не маємо досить таки багато відомостей. Відомо, що наш герой там воював трошки разом з батьком, але всі ці відомості, вони, ще раз підкреслюю, не мають належного фактологічного підтвердження. Але одразу я хочу вам зорієнтувати, чому, наприклад, я називаю нашого сьогоднішнього героя саме Хмель, тому що його шляхетство, навіть там його походження з дрібної шляхти, воно не є достоменно підтвердженим. Мало того, офіційно шляхетський герб отримав вже тільки його син Юрко Хмельниченко або Юрась Хмельницький в 1659 році. Це є зафіксована інформація. Тому, якщо і належали хмелі до шляхти, так, то це була така дуже-дуже дрібна шляхта. Що, втім, не завадило нашому герою отримати традиційну пристойну освіту того часу, це єзуїтський колегіум. Далі є згадки про його нібито, знову ж таки, участь у війні з Московією в 1618 році, де він начебто врятував тодішнього королевича і майбутнього короля Речі Посполитої Владислава IV Вазу, з яким буде пов'язано дуже багато подій в його житті. Далі є свідчення про те, що він нібито разом з батьком брав участь в битві під Сацорою, де потрапив в турецький полон, і начебто там батько його загинув, теж там розходяться дані. Але хочу наголосити на тому, що саме цей момент полону, так, на початку 1620-х років, він став для Зиновія Хмеля ще однією додатковою освітою, друзі. Тому що він там вдосконалив, звісно, своє знання мов турецькою першочергово. Він навчився там тому, що, наприклад, пан Огієнко іменує в своїх розробках як татарська політика, так, тобто політика східних перемовин. І є досить такі підтверджені аргументовані версії, що він навіть міг там прийняти іслам. І виходячи з характеру нашого героя, так, з того, що він робив все можливе завжди для досягнення своїх власних цілей, я вважаю, що це цілком допустиме припущення. Далі, в період 1620-1630-х роках, коли в нас був черговий етап нашої війни за відновлення незалежності, які в українській історіографії називають другою хвилею козацько-селянських повстань, колись ми окремо про це поговоримо в окремій розповіді. Про нього немає в цей період достеменних даних. Єдині є дані про його перший шлюб з Ганною Сомко, сестрою Якима Сомка, нашого діяча часів після Хмеля, і те, що вона стала матір'ю його семерих дітей, і померла в 1647 році. Так, це трошки про його першу дружину. Далі є задокументований єдиний момент, коли Зиновій Хмель був писарем під час капітуляції Остряниці в 1638 році. І далі він вже фігурує в реєстрі ординації 1638 року як Чигиринський сот. Який висновок ми можемо зробити з цієї біографії молодого, що Зиновія Хмеля, те, що на відміну від того, на чому наполягає там московські, промосковські історики, ми не бачимо тут якихось значних його саме військових здобутків. Так? Сотник, ну погодьте, що це не захмарна посада для реєстрового козака. Далі дуже цікавий факт, який визначив багато дальших подій, і теж достеменно відомий про Зиновія Хмеля, це те, що в 1646-47 роках він був учасником козацького посольства до тодішнього вже короля Владислава IV Вази, де йшлося про планування війни проти Османської імперії. Знову ж таки, якщо подивитися на попередню історію
нашої війни за відновлення незалежності, то це була традиційна практика для Речі Посполитої. Як тільки козацтво починало якісь заворушення, їх одразу намагалися переорієнтувати на зовнішньополітичну активність, так, наприклад, на Османів. Тут вчергово була така ситуація, адже вже з того ж самого 1646 року в нас вирували заворушення під приводом Максима Кривоніса, про якого ми ще сьогодні згадаємо, і який буде героєм однієї з наших наступних розповідей. Тому позиція короля, що він хотів відправити козацтво на війну, теж тут цілком зрозуміло. І під час цього візиту був призначений наказний гетьман реєстровців Іван Барабаш. Йому були надані привілеї для козацтва, так, підтвердження їх прав письмовому вигляді, які нібито наш сьогоднішній герой потім вкрав і потім хитрим чином розправився з цим Іваном Барабашем, який міг дечому складати йому конкуренцію. І така історія на життєвому шляху Зиновія Хмеля не поодинока. Тобто він завжди робив все можливе для того, щоб досягнути власних цілей, навіть якщо це вимагало, звісно, знищення якихось своїх суперників. Не без того. Далі ми переходимо до безпосередньо розгляду діяльності нашого Хмеля з моменту, коли він став гетьманом, очолив січове козацтво і став очільником, як головнокомандувач, так, цього етапу війни за відновлення незалежності. І тут я хочу наголосити на декількох важливих моментів. По-перше, я не буду повторювати за браком часу. Всім вам достатньо відома історія в загальних рисах про те, яким чином Хмель образився на Чаплинського, так, яким чином він опинився на Січі разом зі своїм сином Тимошем. Хочу тільки розставити акценти, що ось цей момент помсти за особисту образу, він проходить такою червоною ниткою через всю політичну діяльність Хмеля. На початку там, 1648-49 роки він постійно про це пише в листах, що все, що він хоче, це помститися Чаплинському. Тобто першочергово в цьому процесі Хмель виносив наперед свої власні мотиви – помсти. Звертаємо на це увагу. Далі традиційна історія, яка відображена, наприклад, в українському серіалі «Гетьман», про те, що нібито та сама Гелена, коханка Хмеля, яку викрав Чаплинський, вона його потім випустила з в'язниці, куди його Чаплинський посадив. Вона теж, ну скажімо так, не витримує критики. Швидше за все, Хмель домовився, звісно, з поляками, як він вмів все життя домовляти з усіма. Вони його випустили під певні обіцянки, і тоді він вже рушив на Січ. Тому давайте будемо вчитися критичному мисленню, будемо критично оцінювати всю ту інформацію, яку нам багато років подають як усталену істину. І саме про діяльність Зиновія Хмеля її багато як ні про кого. Отже, перейдемо безпосередньо до діяльності під час війни, під час цього етапу війни за відновлення незалежності. І перед тим, як оглянути наші перші три так звані великі перемоги, хочу наголосити ще на двох моментах. По-перше, до беззаперечних здобутків нашого героя слід віднести його попередню домовленість з Кримським ханством. Є там навіть дані, що він там здійснював спільний намаз з Іслам Гіреєм. І я хочу відкинути постійно поширену точку зору багатьох українських істориків на те, що там татари нас потім зраджували. Ну, це взагалі не ті категорії, які слід застосовувати до найманого війська. Звісно, що у татар у них були свої власні державні інтереси. Їх інтерес – це заробити гроші. І інтерес в тому, щоб в нашому воєнному конфлікті жодна зі сторін не мала абсолютної переваги. Так? Тому що він тоді зупиниться, і вони не зможуть заробляти гроші. З цього треба виходити і постійно там величати татар зрадниками. Ну, це трохи така дитяча позиція, як на мене. Вони мали свої інтереси, як і будь-яка адекватна держава. І повторю ще раз, що їх домовленість з Хмелем – це безперечний здобуток Хмеля, який дуже допоміг на ось цьому етапі війни за відновлення незалежності. Далі другий момент, друзі, до якого я вас намагаюся там підводити –
протягом всієї сьогоднішньої розповіді, це те, що Хмет, він не був полководцем. В тому сенсі слова, в які вкладають, наприклад, там, радянські історики, московські історики і так далі. Справа в тому, що під час цього і попередніх етапів війни за відновлення незалежності в нас воювали окремі військові з'єднання. Очолювані, наприклад, там, на 1648-49 роках Максимом Кривонісом, Михайлом Крисом, Данилом Нечаєм. Трошки пізніший період – це Іваном Богуном, нашим героєм попередньої розповіді, Іваном Золотаренком, тим самим Іваном Ваговським, Мартином Небабою, Мартином Пушкарем. Тобто це були окремі військові з'єднання, які діяли кожний, виконуючи своє завдання. І в нас є одна єдина битва в цьому етапі війни, де Хмель був безпосередньо її полководцем. Це всім нам відоме Берестечко, до якого ми сьогодні ще повернемося. А тепер трошки про битви 1648 року. Приділимо трошки увагу кожній з цих переможних битв. Перша всім вам відома битва на межі квітня-травня 1648 року – це Жовті води, де козацтво змусило поляків на чолі зі Стефаном Потоцьким зупинити наступ, так, втратити морально-вольовий дух до перемоги. Є правила війни, за якими наступаюча сторона, вона втрачає втричі більше людей, ніж та, яка обороняється. Власне, так і зробило козацтво, да, змусивши поляків втратити якомога більше людей. Там загинув і сам Стефан Потоцький. І ключовим моментом в цій битві я хочу відзначити те, що, по-перше, остаточна перемога в ній була одержана завдяки засідці, яку організував вже згаданий сьогодні Максим Кривоніс. Далі цікавий момент, що під час цієї битви був піднятий бунт серед реєстровців проти їх наказного гетьмана, вже знайомого вам Івана Барабаша. Реєстровці його вбили, фактично позбавилися, так, від нього. І я думаю, що все це було організовано нашим сьогоднішнім героєм. І натомість його обов'язки почав виконувати Філон Джалалій, дуже цікава постать в історії України, наближена багато років до Хмеля особа, теж яка мала свій, звісно, військовий підрозділ реєстровців, який був татарином за походженням, який пізніше відповідав за переговори з османами, які проводив Хмель, і який, на жаль, повністю припинив взаємодію з нашим героєм після 1654 року та союзу з Москвою. І ще цікавий факт про цю битву, що під час неї був взятий полон Іван Ваговський, який був на боці поляків. Всі ви знаєте цю людину. Він потім буде теж керівником підрозділу, наближеною до Хмеля особою, і далі буде ще гетьман. Наступна битва – це вже середина травня 1648 року. Битва під Корсунем. Тут ще є цікавий момент про те, що за 6 днів до цієї битви в нас помирає тодішній король Станіслав IV Ваза. Річ Посполита, і, зокрема, українські землі опиняються в стані хаосу. Починаються активно селянські заворушення, коли вже селяни почули, так, про перемоги Хмеля та всього війська. В нас починається неконтрольований рух. І саме ось ці заворушення, по факту, дозволять Хмелю пізніше просунути свою кандидатуру на посаду наступного короля Речі Посполити. Щодо, власне, військової перемоги під Корсуном, знову ж таки, вона була забезпечена засідкою Максима Кривоніса, куди татари загнали війська Миколая Потоцького та Марцина Калиновського, коронного гетьмана, де вони були розбиті, самі ці керівники взяті в полон. Думаю, вам про це відомо. І далі в нас протягом наступних місяців Хмель вже оформив свою столицю Чигирин, так,
приймає там делегації від Польщі. Наприклад, 16 липня туди до нього завітав відомий, можливо, Адам Кисиль, це православний пропольський шляхтич, київський воєвода, який узгодив з Хмелем вимоги козацтва. Це були традиційні там козацькі привілеї, козацьке самоврядування та реєстр 12 тисяч осіб. Зауважте, що тут Хмель не говорить ні про яку незалежність козацької держави. І далі протягом липня, серпня і вересня Хмель проводить величезну дипломатичну роботу для того, щоб наступним королем Речі Посполити був обраний саме той претендент, який йому, з його точки зору, буде найбільш корисний, це його нібито однокласник по єзуїтському колегіуму Ян II Казимір, який початково мав найменшу підтримку в сей. Але Хмель, друзі, робить все можливе, в тому числі за рахунок маніпуляцій, за рахунок постійних усіх селянських заворушень, за той рахунок, що він постійно пише в листах, що, наприклад, немає там ніякого стосунку до дій Максима Кривоніса. Зауважте про це, що нібито він там сам все громить, а Хмель у нас такий білий та хоче домовлятися з ляхами. Все це є документальне підтвердження, і врешті-решт пізніше він свої мети досягає. Наляканий Сейм обирає королем того, на кого фактично вказав Хмель. Теж запам'ятайте, цей факт він нам трошки пізніше знадобиться. Далі в вересні 1648 року здобута нашим козацьким військом третя велика перемога під Пилявцями, впевнена вам теж знайома. Так само тут у нас головний герой був Максим Кривоніс, який змусив польське військо розтягнутися по широкому фронту і перемогли їх козаки. Звісно ж, після того вони рухались на захід. У нас відбулася цікава подія, це облога Львова, під час якої вперше в житті було взято штурмом високий замок, і це, звісно, зробив теж Максим Кривоніс. І далі є досить такі підтверджені документальні дані про те, що мешканці Львова заплатили викуп Хмелю за те, що він не чіпав їх місто. І Хмель пішов далі, оточив фортецю Замостя, де знаходилися війська Яреми Вишневецького. А далі починається, наші шановні глядачі, дуже цікава історія, яка досить так куцо подається українськими істориками в підручниках, але в якій насправді є одна з таємниць, чому ми тут не здобули нашу омріяну незалежність. Як звучить офіційна версія цієї історії? Після того, як 17 листопада 1648 року вищезгаданий Ян II Казимір був обраний королем Речі Посполитої, Хмель знімає облогу з Замостя і розвертає все своє військо. Нібито це було через те, що він планував переговори з королем, через те, що там була епідемія чи то чуми, чи то холери, через те, що було важко воювати взимку. Ну такі, знаєте, причини, вибачте, висмоктані з пальця на вулиці. І, що показово, в цей період в нас невідомо, де дівається та людина, про яку я зараз досить багато згадувала, це Максим Кривоніс. Він просто зникає. І питання, коли ставлять історики до Хмеля, чому вони не пішли на Варшаву і не дотиснули Польщу до нашої абсолютної перемоги, а з військової точки зору тоді це було цілком реально. Відповідь може бути одна, тому що Хмель в даній ситуації поставив свої особисті інтереси, особисті домовленості з королем, вище, звісно, за інтереси війська Запорізького, і зробив все так, як він того хотів, тобто зупинив війну, вірячи в те, що вони з королем будуть дотримуватися тих домовленостей, про які вони там говорили попередньо. І, звісно, що Максим Кривоніс, мабуть, був проти цього, тим паче зафіксовані досить багато конфліктів між ними восени, і після того Максим Кривоніс кудись зникає, після відкладеного походу на Варшаву. Висновки робіть самі, як я завжди кажу, чому саме так сталося. Далі у нас в грудні 1648 року іде такий патетично описаний в московських джерелах урочистий в'їзд
Зиновія Хмеля до Києва, де його вітав патріарх, благословив його шлюб з Геленою, яка до нього повернулася від Чаплинського. До речі, Чаплинського Хмель теж знищив, проте ми не маємо достеменно даних, як таку. Але ось цей шлюб не визнавали дуже багато нашої православної шляхти. Наприклад, є документальні свідчення про те, що вже знайомий вам Адам Кисіль відмовлявся зі своєю офіційною дружиною їхати до Хмеля на прийом, тому що там буде його коханка Гелена, яка не сприймалася як його офіційна дружина. Тому я її буду називати коханкою, а не дружиною. Далі, наступний пік нашої активності військової воєнної – це літо 1649 року. І тут ми маємо ще один яскраво виражений момент, де ми, на жаль, втратили нашу незалежність. Я веду мову про Збаразько-Зборівську битву, так, коли війська Хмеля разом з Іслам Гіреєм оточили в Збаразькому замку війська Ярема Вишневецького. Хмель отримав інформацію про те, що на допомогу йому йде військо на чолі з самим королем, кількістю 30 тисяч осіб, і поїхав до них на зустріч під Зборовом. І після Зборівської битви був момент оточення короля і можливої капітуляції Ян Казиміра, в відсутності якої наші історики звикли звинувачувати, вгадайте кого, тих самих татар. Але насправді татари тут ні до чого. Про це написано в багатьох іноземних і польських джерелах. Просто завжди, як я кажу, треба порівнювати джерела, тому що польські вони не завжди теж можуть бути об'єктивні. Так, не свій інтерес. Але капітуляцію Яна Казиміра зупинив сам Хмель особисто. Друзі, запам'ятайте це. Не татари в тому винні, а винний сам Хмель, тому що, як і в попередньому моменті, він поставив особисті інтереси вищими за інтереси козацтва і за інтерес там, здобуття нашої незалежності. Тому робимо висновки. Після того в нас була достатньо велика кількість заворушень проти Хмеля, повстань, так, там і серед старшини, серед його наближеного кола, і серед там посполитих, так званих селян та козаків. І особливо це було теж яскраво під час укладення Зборівської угоди 18 вересня 1649 року, за якою держава Хмеля, військо Запорізьке поширювалось на три воєводства – Київський, Чернігівський та Братславський. Там мав бути реєстр 40 тисяч осіб. І, до речі, в списках цього реєстра фігурують знайомі вже Іван Богун, і Мартин Небаба, і Мартин Пушкар, і багато інших відомих діячів наступних моментів нашої війни за відновлення незалежності. Далі, друзі, іде дуже цікавий період в житті нашого Зиновія Хмеля і в житті козацької держави, який описаний як розбудова української козацької держави, як автономії в складі Польщі, і пошук, зверніть на це увагу, міжнародних союзників для того, щоб остаточно відірватися від Речі Посполитої. Проаналізуємо ці два моменти. Перший момент щодо розбудови козацької держави, який тут є нюанс. Завжди це подається, що Хмель будував таку супердемократичну державу, де мала збиратись козацька рада, де селяни там не мали кріпацтва. Все це було зовсім не так. На жаль, ми не можемо зараз там детально це розібрати. Але якщо ви звернете увагу на наступні події, на те, що він там передав булаву своєму сину Юрку, неповносправному, ми знову ж таки можемо відповісти на питання, чиї інтереси він став на перше місце, особисті чи державні. І зрозуміти, що Хмель будував монархію, так? Абсолютну монархію зі своєю особистою владою, а ось ці козацькі традиції січові просто використовував у своїх власних інтересах. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я окремо зроблю відеорозповідь про нюанси розбудови нашої гетьманщини. Другий момент стосується пошуку союзників, друзі, і він теж є визначальним. Як завжди пишуть в наших підручниках, що Хмель шукав союзників, щоб відірватися від Речі Посполитої. До нього приїздили посли з багатьох держав. Він там їх всіх приймав. Про це є, звісно, свідчення самих послів. Там дуже багато фактологічної інформації. Але з військової точки зору ніякі союзники
нам не потрібні були для того, щоб відірватися від речі посполитої. Подумайте про це, змініть ті шаблони, які у вас, можливо, з дитинства, зі шкільної лави є у ваших головах. Жодні союзники нам потрібні не були. Ситуація під Замостям, ситуація під Зборовим – тому приклад. Нам потрібна була політична воля Хмеля, якої на то не було. Знову ж таки, через його особисті інтереси. Щодо союзників, то в цей період досить таки аргументовані і логічні пропозиції про союз Хмель отримував від держави, з якою наш ймовірний військовий союз був би оптимальним – це Швеція, яка не мала до нас жодних територіальних претензій, якщо вже говорити про якісь там союзи. То цей би союз виглядав досить таки непогано. Але Хмель тоді це відкинув і повернувся до питання союзу зі Швецією вже тільки 1656 року, коли було запізно. Далі, якщо ми говоримо про союзи, то з трьох зол Московії, Османської імперії, Речі Посполитої, з цих трьох держав, які мали до нас територіальні претензії, найбільш оптимальним, якщо вже на то пішло, виглядає союз з Османами. Скажімо так, прихильниками якого була чимала кількість козацької старшини, і який дійсно був оптимальним вибором, якщо обирати між цими трьома державами. Але Хмель його теж відкинув, і серія молдавських походів, яку він почав 1650 року, так, для того, щоб його син Тимош уклав шлюб з Розандою, донькою молдавського господаря, і для того, щоб таким чином там контролювати з півдня Річ Посполиту, призвів до того, що османи відмовились, оскільки Молдавія – це був їх васал, і вони взагалі не зрозуміли цього втручання. Тому тут теж це питання було закрите. Далі цікавий момент, пов'язаний з нашими воєнними активностями 1651 року. Звертаю вашу увагу на облогу Вінниці, що була в березні 1651 року, наше льодове побоїще, про якого ми говорили багато в минулій розповіді. І цікава історія в тому, що Хмель міг одразу відправити війська на допомогу Богуну, але це було зроблено не одразу. Він вичікував майже до останнього, і тільки в останній момент відправив до нього війська під контролем Мартину Пушкарю. Тобто, ймовірно, я так думаю, що він вичікував, можливо, все ж таки, такий молодий лідер, який може бути йому суперником, Богун там загинув. Але вже пізніше вирішив все ж таки йому допомогти з стратегічною метою. Наступний момент, що після цієї облоги Вінниці в нас стається досить таки дивна історія, в якій гине ще один наближений до Хмеля представник козацької старшини, український шляхтич Данило Нечай, який зі своїм військовим підрозділом був активним учасником всіх наших попередніх битв. Його син Іван був одружений з донькою Хмеля, тобто вони були родичами, але який теж мав власну позицію і був, наприклад, особистим ворогом Лянскоронського, так, поляка. І саме Лянскоронському хтось повідомив про місце відпочинку штабу Данила Нечая в селі Красне. І фактично там людина, яку відпочивала, так полякам дало знищити. Він там відбувався, але був вбитий. Теж в мене є дуже багато питань, чому якраз в той момент, коли Данило Нечай активно сперечався з Хмелем, про що теж зафіксовано в джерелах, він гине. Погодьтесь, тут є підстави задавати питання. Наступний момент, який ми не можемо обійти, звісно, це битва під Берестечком, яку ми розбирали і минулого разу. Але нагадую вам, що ця битва на межі червня та липня 1651 року, яка є найбільшою взагалі битвою нашої війни за відновлення незалежності на всіх етапах, вона очолювалася початково безпосередньо Хмелем, як полководцем. І призвела до патової ситуації, коли татари звинуватили Хмеля в тому, що він там відкрив їх правий фланг, не прикривши його артилерією, і покинули поле битви. І далі йде офіційна версія, що Хмель там з Воговським погнався за ними, щоб їх повернути. Я вже говорила про те, що ця версія не витримує жодної критики, що це за полководець в битві, який покидає битву і женеться за союзниками.
Звісно, ну, тут є питання. Швидше за все Хмель побачив, що битва складається не так, як треба, і вирішив відсторонитися так, від цієї поразки, побоюючись. І це, про це говорять багато дослідників, того, що селянські і козацькі посполиті маси, яких там було багато, можуть його просто схопити і видати поляк, так, через битву, яку вони програли. І всю ситуацію в цій битві врятував Іван Богом, ми вже з вами це обговорювали, а потім Хмель повернувся. Знову ж таки, ще раз наголошую, що Богун вивів не залишки війська, як пишуть багато українських істориків, а значну частину війська, яка потім воювала і під Кам'янцем, і під Білою церквою. Тобто ні про який розгром тут мови немає. Була проблемна ситуація, яка сталася, і я відверто це заявляю, з вини Зиновія Хмеля, але вона була вирішена. І 18 вересня 1651 року був укладений Білоцерківський договір в місті Біла Церква. Всі ви теж знаєте його умови. Це реєстр 20 тисяч, влада гетьмана поширюється тільки на київське воєводство і обмежуються міжнародні відносини. Звісно, я думаю, що ви розумієте, що проти Хмеля там теж було чимало заворушень і повстань, м'яко кажучи, з ним не погоджувалися, так, з цією угодою. Далі, у нас в 1652 році під час чергового молдавського походу сталася битва під Батогом, де теж у нас головну роль в перемозі зіграв Іван Богун, ми про неї говорили. І хочу звернути вашу увагу на дуже цікаву битву облога Жванця в жовтні 1653 року, коли був по факту третій момент з цього етапу війни за відновлення незалежності, коли можна було добитися капітуляції Речі Посполитої. Козацькі і татарські війська оточили війська Речі Посполитої на 2 місяці, да? Вони там раніше почали, на 2 місяці оточили їх в Жванці, там почався голод, епідемії. Звісно, що татари там хвилювалися, що не треба їм, щоб програвала так, якась одна сторона. Але Хмель міг дотиснути цю ситуацію. Проте ця облога Жванця була знята, коли він отримав відповідь від Земського собору Московського царства про союз, який нас всіх з вами привів до того стану, в якому ми зараз знаходимося. І зараз ми про нього будемо більш детально говорити. І Хмель зняв цю облогу, замирився з поляками на умовах Зборівського договору. І одразу почав переговори з Москвою про союз. І, звісно, ми не можемо обійтись в розповіді про Хмеля без Переяславської ради, без січня 1654 року, коли в нас відбулося укладання угоди про військовий союз з Московським царством. Я вже говорила, що це, в принципі, найгірша ідея, да, яку можна було придумати. Це держава, яка мала давні територіальні претензії до наших земель. І взяти її військові союзники, ну, це був жах. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Зрозуміло, що Хмель розглядав це як тимчасовий військовий союз, який він там багато укладав, а Московське царство розглядало, як там написано в рішенні Земського собору, що вони беруть військо Запорізьке під государєву руку. Звісно, там невдоволення викликало і сама ідея цього союзу, і в старшини, і в посполитих, і те, що Хмель присягнув там на вірність царю першим. І для нашої старшини це взагалі була незрозуміла ситуація комусь там присягати. Для Речі Посполитої це була дикість, так? Для тих соціальних умов, яких ми розвивалися протягом останніх декількох століть, це був інший світ. Так? В нас так не робили. Про це теж можна буде записати окрему розповідь. І дуже багато української православної шляхти не вітали цей союз, наприклад, з цієї підстави, що для них Олексій Романов – це був незаконний цар, адже наша шляхта, вона мала там походження від Литвинської чи від Нормандської наших правлячих династій, і для них Романови були дикуни, які випадково там сіли на престол. Тому цей союз ніхто не вітав. Всі ми з вами бачимо наслідки цього союзу, які ми досі з вами розрулюємо ціною наших життів. І найголовніше, друзі, що ніяких позитивних військових моментів для нашого відновлення незалежності цей союз не приніс. Адже спільні бойові дії проти Речі Посполитої, які були проведені в 1655 році, коли брат
наступної вже дружини нашого гетьмана Ганни Золотаренко, яка була поруч з ним до кінця життя, Іван Золотаренко повів свій військовий підрозділ на литвинські терени, захопив там Мінськ, захопив Вільно, захопив ще декілька великих міст, і одразу почалася суперечка з москалями, бо вони вважали, що то їх територія, а Хмель, звісно, на це не погоджувався. І пік проблемності нашого Союзу настав для Зиновія Хмеля в 1656 році, коли Швеція почала війну проти Речі Посполитої, і, звісно, з політичної точки зору все це було зрозуміло. Річ Посполита і Московське царство підписали між собою Віленське перемир'я, яке, за свідченнями очевидців, настільки розгнівало Хмеля, ну, він взагалі був дуже гнівливою людиною, що він там всіх рубав шаблею. І тільки тоді Хмель почав, знову ж таки, реалізовувати свої дипломатичні таланти, швиденько створив коаліцію з метою поділу Речі Посполитої разом з Семигородом, Волощиною, Молдавією та іншими державами, тим самим Бранденбургом, які оточували Річ Посполиту. І почав спільний похід, в який відправився наказний гетьман Антін Жданович з семиградським князем Юрієм Дьордем Ракуце проти Речі Посполитої. Проте вони не встигли там дочекатися шведів, і весь цей похід він був програний. І це всі ці події вони суттєво підірвали здоров'я нашого Зиновія Хмеля. В травні 1657 року, коли ще, скажімо так, він більш-менш себе почував, він змусив, давайте будемо називати речі своїми іменами, козацьку раду призначити його наступником 16-річного неповносправного Юрася Хмельниченка. Знову ж таки, ставимо питання, чиї інтереси він виносив на перше місце, чи державні, чи свою власність. І потім в нього був апоплексичний удар, швидше за все так, за даними досліджень. І 27 липня 1657 року нашого сьогоднішнього героя не стало. Він помирає, похований в Волинській церкві в своєму селі Суботі, так, в своєму хуторі. Тут я ще хочу звернутися до ще однієї москальської легенди про те, що нібито в 1660-х роках труну нашого гетьмана звідти викинули ляхи. Ну, такі легенди можуть розповсюджувати тільки москалі, бо викидати труни – то якраз їх тем. Але наостанок, друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу на деякі моменти. Наприклад, що думав і що писав про нашого сьогоднішнього героя Зиновія Хмеля наш великий пророк Тарас Шевченко. Людина, яка передбачила багато подій. Послухаймо його слова. «Ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою вкраїну, що, колишучи співала про свою недолю, що, співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала». Сподіваюсь, вони наведуть вас на певні роздуми. На додачу я хочу зауважити про те, що Зиновій Хмель – це єдиний український політичний діяч, який широко піарився Московщиною. Що в часи Московської імперії, що в часи Радянської імперії. Він популяризувався і в пам'ятниках. Наприклад, всім нам відомий з вами пам'ятник на Софійській площі було встановлено в 1888 році. Вдумайтесь, за ініціативою людини, яка теж була ініціатором страшного для української мови Емського указу Михайла Юзефовича. І зверніть увагу на слова, які написані на цьому пам'ятнику. Також він активно популяризувався як полководець. В Радянському Союзі в його геральдичній системі існував один єдиний орден, яким нагороджували правлячий, керівний, вибачаюсь, склад радянської армії. Орден Богдана Хмельницького трьох ступенів, який був створений не на честь росіян. Так? Тобто
орден Богдана Хмельницького, заснований Сталіним в 1943 році, стояв в одному уряду з орденами Кутузова, Суворова, Олександра Невського і інших великих російських полководців. Подумайте на це. І також активно образ Богдана Хмельницького прославлявся в художніх фільмах. Слушайте. Это дает Киев! Слава народу русскому, брату нашему, что подал нам руку в борьбе страшной. Скоро день настанет. Соединиться брат с братом. И не будет силы той, чтоб нас сломило. И не будет силы той, чтоб нас сломило. Я вже промовчу про часи Хрущова, коли розквітнув культ воссоединения Бесія, давайте назвемо це так. І на честь Хмеля називалися міста, проводились фестивалі і так далі, тому подібне. Це тема окремої розповіді. Тому сподіваюся, ті факти, які я вам сьогодні виклала про Зиновія Хмеля, нашого гетьмана, видатного політика та знаного дипломата, наведуть вас на власні висновки про його особистість. Звісно, вірю, що наша розповідь була вам цікавою та корисною, чекаю ваших коментарів, вподобайок, поширень. Буду рада бачити вас в наших наступних розповідях. Бажаю нам всім найшвидшої перемоги. Слава нації! Смерть ворога!